Ми дуже раді вітати вас в нашому маленькому концертному залі замку «Сем Мікуш». Маленький я його назвав із скромності, він абсолютно не маленький. Якщо я почну перераховувати ті великі імена, котрі тут виступали, то він буде здаватися громадним, надзвичайно великим. У Львові була прем'єра опери «Лоенгрін». Це величезний твір. До сих пір невідомо, як його вдалося львів'янам зробити, але вони його зробили. Буквально через два дні соліст Роман Коренсвіт вже виступав тут. Анжеліка Фукс. Можу перечисляти дуже багато піаністів, дуже багато струнників, які виступали на цій сцені. Тому я скромності його назвав маленьким, але на самом ділі він дуже великий. І сьогодні у нас дуже цікавий вечір. І, як мені здається, вас кудись запросили, невідомо куди. Тому зараз має бути що, надайте мені? Концерт? А що такий концерт? Я впевнений, ніхто з вас не знає, що таке концерт. Звідки пише це слово, що воно значить і взагалі для чого це? Є хтось, хто скаже? Кажіть ви. Я скажу, бо я знаю. Зато я запитую, хто знає. Шановні, я вам допоможу. Я сам не знав майже 60 років. Для мене це було табу. Хоча я музикант і приймав участь у дуже багатьох концертах. Концерт – це зустріч. Зустріч з невідомим. Зустріч з прекрасним. Зустріч з найвищим. І саме зараз тут ця зустріч відбудеться. Ваші серця сповняться великої радості. Ваші думки візьмуть тот напрямок, за котрий ви будете ще згадувати дуже багато. Все ваше тіло, вся ваша душа переобразиться. І на цю годину ви будете зовсім в іншому світі. Запам'ятайте його. Світ музики надзвичайно глибокий. Не можемо по сьогоднішній день порозуміти, як і чому людина так любить музику. Чому і так сильно композитори роблять, працюють, щоб цю музику нам дати. Тисячі, мільйони людей вчаться, не шкодують свого життя, грошей нічого не шкодують, для того, щоб вийти на сцену і зробити нам декілька хвилин цього задоволення. Чому це так? Невідомо. Відомо одне, що нам потрібні концерти. Ми хочемо, щоб вони були. Ми хочемо жити в тих концертах. І ми раді них є. І концерти раді нас. Сьогодні у нас винятковий концерт. Винятковий тому, майже два роки на цій сцені концерта не було. Ви знаєте чому? Всі речі проходили. Тому концерту у нас не було. І тому фактично ми сьогодні відкриваємо знову свою багаторічну концертну діяльність. І я з великою радістю, з дуже великою любов'ю і гордістю запрошую нашого першого і дуже важливого музиканта, прекрасну нашу Діану Гавату. Вітаємо її! Інструмент, який вона тримає в руках, представляти не треба. Він уже звучить у ваших серцях. І якщо Діана зробить декілька рухів, ми йдемо з вами у подорож. Щасливої подорожі. Дякую. Доброго вечора. Я вас запрошую поринути в чудові звуки музики, насолодитися, дістати задоволення від гри. Першим твором я заграю «Бах, Боно, Аве Марія». Дуже відомий хір. Mm.
Mm-hmm.